Радий вітати усіх телеглядачів каналу «Інтер». В ефірі програма «Парк автомобільного періоду». Для вас працює Моллер Ігор. Українські автомобілісти досить швидко звикають до усіх сезонних негод. Особливо швидко та легко до першого снігу. Набагато тяжче, коли сніг уже не перший і, так би мовити, афроукраїнського кольору. Я, звичайно, не расист, але я переконаний, що сніг мусить бути білим. Про це та про те, що робить з автомобілістами сніг у сьогоднішньому автопарку. Сьогодні у програмі ви побачите унікальні кадри. Зйомка з камер охорони грабіжника у салоні Бетті. І доки охорона знімала відео, протипожежна безпека покарала злодія. Не пропустіть подалі американський рейтинг автомобілів, що у Детройті. І у відповідь американцям наш антигламурний рейтинг українських снігозбиральників. Також ви побачите сьогодні перший кросовер на Київській Русі або звідки тевтонські гени в крові японського самурая. Тест-драйв програми у форматі «Полігон». І шоу-стопером нашої сьогоднішньої програми стане кримінальна подія, яка набрала близько 60 тисяч переглядів у Ютубі лише за 2 дні і близько 6 мільйонів контактів у всьому світі. Мова йде про невдале пограбування Бентлі. Сьогодні я прокоментую для вас ексклюзивні кадри, зняті на камери спостереження, про те, що діялося і що відбувалося у салоні Бентлі. Злонавмисник на ім'я, ну, скажімо, Вася пробирається до салону Бентлі через вікно. Для цього він його розбиває, але це не потрапило на камери спостереження. Передовсім увагу злонавмисника, як ви бачите, пригортає монітор комп'ютера на ресепшн-деску, а автомобіль вартістю у 400 тисяч євро його не цікавить. Залишкова вартість відірваного монітору від комп'ютера приблизно $50. Далі злонавмисник шукає більш вагомої поживи, а хто шукає, той, як зазвичай, знаходить. Куртка Бентлі – $350. Фірмовий шильдик Бентлі, який перетворює звичайну шкіряну куртку у брендову, не викликає у Васі жодного захоплення, через це він вирішив погортати ілюстровану книжку з малюнками про історію Бентлі. Історія Бентлі – 200 років. Далі злонавмисник знімає собі ялинкову іграшку, яка висить на ялинці, але ялинка, як ви бачите, не потрапляє до кадру. Вартість іграшки – $1. Там за скляними дверима знаходиться салон Lamborghini. І для того, щоб потрапити туди, треба відчинити двері. У Васі не виходить, бо він Вася. Він іде, як бачите, за ресепшн-деск, знімає з полиці тяжкого металевого диплома і думає, що він дискобол. Вася. Двері не відчиняються, натомість спрацьовує сигналізація. В цей самий час дзвінок з пульту охорони. Вася, як бачите, сміливо бере в руки слухавку і безтурботно відповідає на дзвінок Служби безпеки. Йому повідомляють, що треба відімкнути сигналізацію. Що він і намагається зараз зробити, але невдало. Вася. І саме зараз у дзеркальній боковині Bentley Mulsanne ви побачите, як дзеркально відображаються беркути, що приїхали на виклик безпеки. Реакція нашого Васі абсолютно асиметрична. Він кидається до пульту протипожежної безпеки і вмикає протипожежний сніг. З Новим роком! Чому салон Бентлі, чому шкіряна куртка і ялинкова іграшка? Запитань до Васі досить багато. Але наразі він у Кащенко, і поки вирішують, адекватний Вася чи неадекватний, ми задамо ті самі запитання офіційному представникові та володарю бренду Бентлі в Україні пану Пастельникову. Такого снігопада, такого снігопада. Эта химическая суспензия не повлияла на лакопокрасочное покрытие. Единственное, только потратили много времени на пылесосение и мойку автомобилей. А что касается интерьера, естественно, конечно, придется сделать хороший ремонт, менять ковровое покрытие, потолок. Если вы имеете отношение к дорогостоящим вещам, не экономьте на страховании, на пожаротушении и на охране. С первым снегом! Сам металл.
зима заметает все, что было до тебя. А ми продовжуємо програму «Автопарк». Я Молер Ігор. Якщо у вас в одній руці рульове кермо, а у іншій заробітна плата, то ви типовий представник нашої нової рубрики «Українська п'ятірка». Отже, сьогодні у програмі вперше «The Best Car Snow Award» – кращий український автомобіль за версією українських снігоприбиральників. БМВ. Поставили такі колеса і сіли. Тут дав би жару, звісно. Можна було і сім'ю з собою возити на роботі. У свій час поява X6 кросовера від BMW стала повною неочікуваністю не лише для конкурентів, але й для українських снігозбиральників. Відбулося це 4 роки тому, у 2008-му. І ось, будь ласка, на сьогоднішній день продано близько 120 тисяч цих автомобілів, що й робить BMW X6 серії тим, що займає п'яту позицію у нашому сніговому рейтингу. Лексусе было бы приятно работать. Кожаный салон, отвалка кубата впереди. И пускай бы он катался, пробивал себе трассу. Четверту сходинку посідає японський кросовер Lexus RX під індексом 350. Він з'явився на наших засніжених теренах у 2006-му і з тих давніх пір переважно оснащується атмосферним 3,5-літровим бензиновим виподібним шестициліндровим двигуном, який розвиває 277 коней потужності. 8 секунд розгону від 0 до сотні, а це в два рази довше, аніж у BMW X6, примушують Lexus RX задовільнятися четвертою позицією у рейтингу снігозбиральників. Я мечтаю от автомобілі Mercedes, який буде ковш спереду стояти, щітка прицепна, і літати по Києву і чистити дороги. На третій позиції автомобіль, який не треба окремо представляти нікому. Адже через кілька років Mercedes G-класу із Штутгартської конюшні буде відзначати 35 років ювілею. Скільки разів ходили чутки про те, що Гелік, мовляв, зніматимуть з виробництва, а він все продовжує і продовжує нарощувати свій військовий потенціал. Найбільш скромна з нашої точки снігозбиральна модифікація оснащується виподібним 8-циліндровим атмосферним двигуном потужністю 388 сил і компресорним двигуном потужністю 507 штутгартських кобилиць. Отже, Гелендеваген посідає третю позицію у рейтингу українських снігозбиральників, а обходить його, хто б ви думали... Ну, звісно, я б вибрав би Феррарі. Феррарі. Феррарі FF, що означає Феррарі 4. У Маранелло це розшифровується як чотиримісний автомобіль з чотирма ведучими колесами. Враховуючи те, що вперше Феррарі дістало кузов універсал і унікальну повнопровідну трансмісію, це цілком логічно. У спорядженому стані FF затягує на...